Долго. Два стихотворения прошло. Первое, посвященное памяти погибшим восьми на пожаре и позор нашей власти за то, что они не почтили. Идет, идет веселье на крови. Танцуют люди дискотеку. Кочувствован Кащу... поперн, поднятый на сцену и флаг. Везде плакаты про славу зеку. На, на славу э... мэру и утеху танцуют люди в дискотеку. Здесь нет закона. Весь город — зона. Везде расставлены тетушки и примес разного ОМОНа сзади которых мэра Ушки. Такой вот праздник для народа от всем знакомого. Со сцены музыка грохочет, трепещет возмущенность так, а рядом дьявол зло как хочет. Танцуют люди дискотеку, идет веселье на костях. Ну і еще один, Молодець! как бы, ну, для тих людей, которые ще, может, не проснулись і думають о чому-то. Моя хата з краю мала та в Бога. В ній чекаємо раю, в ній ми йдемо до Бога. А за нашим двором навкруги руїна, котрий рік чекає на нас Україна, без надії жити. Раю нам не бачить. виростуть в нас діти, чи вони пробачать, що ми їх рабами для когось зробили, що вони нам скажуть, чи ми їх любили, Раєм погуляти, можемо заслужити, там рабів немає, треба вільним жити. Ну і двадцять 20... 20 числа. Буде день соборності. Да? Я думаю, що е, чим більше на нас приїде на цей день в Київ, тим буде краще для нас і гірше для влади.